Вакцинація педагогів в місті Одесі розпочалася ще навесні цього року. Звичайно, спочатку дуже повільними темпами, але за останні тижні, особливо тоді, коли ми почули про перспективу переходу міста Одеси до жовтої зони, вакцинація пішла дуже швидко. І на сьогоднішній день в місті Одеси вакциновані та відкриті 100% закладів загальної середньої освіти, це школи, тобто всі школи нашого міста мають 80 та більше відсотків вакцинованих працівників. Дитячі садочки працюють абсолютно всі, і 100% позашкільних навчальних закладів – це будинки творчості, це палаци дитячої творчості, в нас також вакциновані та відкриті. Таким чином, на сьогоднішній день в умовах жовтої зони карантину ми можемо працювати очно. Закриваються на дистанційне навчання виключно класи, де є діти або педагоги, які безпосередньо контактували і які захворіли на коронавірус. Ця цифра щоденно змінюється. На сьогодні це 60 класів в місті Одеса в різних закладах освіти. Минулого тижня ця цифра була навіть більшою, цього тижня вже класи вийшли. Тобто динаміка щодня нами відслідковується. Закриваються на карантин також ті класи, в яких хворіє 20% вихованців, незалежно від того, якою саме вірусною хворобою хворіють діти. Якщо такий відсоток сягається у школі, то закривається цілком заклад освіти. Але на даний момент у нас таких ні садочків, ні шкіл немає.